ринок праці змінився ще і до війни, тобто у зв'язку з ковідом, а з початком повномасштабного вторгнення він змінився докорінно. Тобто наразі є ринок праці кандидата саме. Роботодавці не мають завищених очікувань до кандидатів. Ми занижуємо свої очікування з приводу кандидатів, такі розраховуємо на такі компетенції, як рішучість, відповідальність, вмотивованість, здатність приймати рішення, комунікувати, бути відкритим, а також, що немаловажливо, це бути гнучким і швидко адаптуватися в тих умовах, в яких ми зараз всіх з вами живемо. На сьогодні 225 випускників університету є нашими працівниками. Це були студенти різних факультетів та спеціальностей. А найбільше ми співпрацюємо з факультетами філології. Хочу відзначити факультет прикладної лінгвістики, адже сьогодні на ринку праці, саме на нашому підприємстві «Модернекс», в нашій компанії, вони поєднують у собі ті навики, hard і soft, що є нам необхідними. Насправді так, теоретичної бази достатньо, тому що і рівень мови, з якими приходять студенти, і вони потім можуть покращувати, звичайно, практичний свій досвід, є навіть досить високим. І ті аналітичні знання, логіки, математичні, різні, комунікативні також достатньо. Це бути таким гнучким, швидко адаптуватися, змінюватися, бути таким швидким, вміти приймати рішення, бути відкритим до компанії, мати безмежне, непереборне бажання працювати, розвиватися, навчатися чогось новому, відкривати для себе щоразу нові двері.